О 9 ранку на мітинг з нагоди Дня захисника України на Майдані Незалежності в Хмельницькому зібралася громада, щоб вшанувати загиблих захисників. Квіти до меморіальної дошки пам'яті бійців Героїв Небесної Сотні та учасників антитерористичної операції Операції Об'єднаних Сил поклали родичі загиблих, громадські діячі, військові, рятувальники, голова обласної ради, депутати, керівники обласних та міських департаментів і служб, хмельницький міський голова. О 10 годині всі зібралися на кладовищі мікрорайону Ракове в Хмельницькому. Тут, на Алеї Слави, поховані 30 бійців, які віддали життя у боях на сході України чи померли від отриманих поранень. Перша могила з'явилася в серпні 2014 року. В ній лежить 43-річний Володимир Величко. Остання могила насипана 21 липня 2019-го. В ній похований 28-річний Богдан Бігус. Його могилу та ще трьох бійців Миколи Неживого, Володимира Коваля і Андрія Вільгуша сьогодні освятили. Дочка Володимира Коваля Каріна розповідає, батько був командиром відділення десантно-штурмової бригади і не дожив одного дня до ротації і повернення додому. 9-го, 10-го він мав виїжджати в відпустку сюди, на Хмельницький, тому що в мене мало бути 19 травня весілля. І він ідеальний, кращого немає. Батько 31-річного Андрія Вільгуша Володимир каже, до нього приїжджали побратими Андрія та дякували, що всі вони залишилися живі завдяки своєму командиру Андрію Вільгушу. Промзон Авдіїв, він був командиром заводу і снайпер. Він отримав тяжку травму голови, контузію. І після цього зупинилось серце. Священики православної, греко-католицької та римо-католицької християнських церков відслужили панахиду за всіма загиблими героями російсько-української війни. Військовий капелан Андрій Дурдас, на грудях якого відзнаки, говорити про те, як перебував на війні, та про нагороди не хоче. Священик розповів, на фронті йому, як і всім, було страшно. Та, каже, мусив триматися і підбадьорювати бійців, щоб не падали духом. Як тривога, то до Бога всі. Тому саме такі тяжкі минути, навіть те, що з ними присутній капелан, військовий священник, для них це вже є якби якась підтримка. Зі слів капелана, він та ще 8 священиків усіх християнських конфесій, які є у Хмельницькому, створили раду капеланів. До них можуть звернутися військові, теперішні, колишні і їхні родичі за порадою і духовною підтримкою. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин повідомив, усі видатки на поховання та встановлення пам'ятників загиблим хмельничанам компенсують з бюджету міста. Беремо всі витрати, пов'язані з похоронами, матеріальну допомогу передбачаємо для сімей загиблих героїв. Світлана Поробок, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.